Розглянемо задачу ЗНО за 2009 рік. До складу української прем'єр-ліги з футболу входять 16 команд. Упродовж сезону кожні дві команди грають між собою два матчі. Скільки всього матчів буде зіграно за сезон? Давайте розбиратись. Якщо ми, наприклад, беремо команду «Динамо» і команду «Шахтар», то що означає, що вони грають між собою два матчі? Це можна описати так, що спочатку Динамо грає з Шахтарем, наприклад, в Києві, а потім Шахтар грає з Динамо в Донецьку. Тобто, що ми робимо? Ми з 16 команд складаємо пари К1 та К2. Причому нам важливо порядок в цих парах. Так як я сказала, спочатку можна описати, що грає Динамо з Шахтарем, а потім Шахтар з Динамо. Тобто з 16 команд ми обираємо по 2, причому їх порядок нам важливий. Порахувати ці пари нам допоможе розміщення із N по K. У нашому випадку це А з 16 по 2. За формулою це буде 16 факторіал розділити на 16 мінус 2 факторіал, тобто 16 факторіал на 14 факторіал. Тепер давайте згадувати, що таке факторіал. Факторіал – це послідовний добуток від одиниці до числа, яке стоїть під факторіалом. В даному випадку в чисельнику від одиниці до 16, в знаменнику від одиниці до 14. Тому, як ви бачите, після спрощення, після дорівнює, у нас стоїть 16 помножити на 15. Тому що всі інші числа скоротилися. А це дорівнює 240. Тобто всього матчів буде зіграно за сезон 240. А тепер давайте підійдемо з іншої сторони до цієї задачі. Уявимо, що ми одна із команд. Скільки команд ми викличемо на матч? Правильно, ми викличемо 15 команд на матч. Тобто ми в якості першої команди зіграємо з 15 командами. Тепер, якщо ми уявимо себе на місці другої команди, то ми викличемо знову ж таки 15 команд на матч. І так потрібно уявляти себе скільки разів? Правильно, 16 разів. Тобто 16, оскільки в нас 16 команд, ви 16 разів будете себе уявляти на місці якоїсь команди. І кожного разу на матч викликати 15 команд. Тобто можна сказати, що це 16 помножити на 15. І так ми отримуємо 240. Може, комусь ці міркування здадуться простішими, ніж суто комбінаторні. В будь-якому випадку кінцева відповідь для нашої задачі – це варіант Г.